У тернопільських відділеннях «Укрпошти» почали обмінювати лампи розжарювання на енергозберігаючі. Для цього необхідно бути старшим 18 років, мати з собою паспорт, індивідуальний податковий номер і 5 старих ламп. Поміняти лампи прийшла тернополянка Ірина Капуста. Як тільки побачила, що сьогодні вже можна обміняти, зразу побігла на «Укрпошту». Лампочок у мене залишилось небагато, якраз останні я поміняю. Це мене дуже тішить, адже за електрику я плачу приблизно 500-600 гривень. Це я вважаю достатньо, у нас в будинку немає газу, тому я так намагаюся зекономити. А який широкий цоколь, вузький? Ірина Західна за електрику платить в середньому 700-800 гривень на місяць. Розповідає, зараз старається економити електроенергію, тому переходить на світлодіодні лампи. Знаю, де можна віднести лампочки. Віднесла, це дуже гарна ініціатива. Так вона більше економить нашу електроенергію. Я думаю, що в майбутньому буду долучатися всі до цієї акції. У відділенні поштового зв'язку номер 1 чар за обміном лампочок немає. Поки ще людей багато не було, але відповідно сьогодні тільки перший день, і я думаю, на даний момент завтрашнього дня буде більше людей. Обміняти лампи можна двома способами: прийти до відділення пошти або за допомогою застосунку Дія. Ми рекомендуємо клієнтам, в кого є така можливість, здійснювати обмін через застосунок Дія. Це більш є зручний варіант, тому що можна безпосередньо вдома замовити лампи, дочекатися підтвердження і потім вже зайти в відділення для фактичного обміну. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.